Доброго ранку, 8.30 на каналі Поділля Центр. Час новин. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Аварія на Чернелівському водогоні сталася вчора вдень біля села Велика Калинівка Хмельницького району, повідомляє прес-секретар Хмельницьводоканалу Анна Помаранська. За її словами, у частини хмельничан, в яких домівки надходить вода з Чернелівського водогону, вчора та сьогодні вночі не було води. Водопостачання остаточно мають відновити сьогодні. Члени Солобковецької громадської організації «Рибалок-любителів», які взяли під свою охорону ставок площею 11 гектарів, стежать за чистотою водойми. Голова організації Михайло Посікера повідомив, воду періодично вапнують для знищення паразитів. Зараз ви бачите, як члени товариства «Рибалок-любителів» кидають у воду вапно. За словами Михайла Посікери, така практика відома та розповсюджена. Встигли пустити зарибка 160 кілограм на суму десь близько 10 тисяч гривень. І купити вапно, ну, сьогодні, я думаю, ми будемо в даний момент де-то його вапнувати, щоб не було зарази в ставку, тобто обеззаразити воду. Члени товариства прибрали прибережну зону, висадили дерева, викопали для сміття компост ями та інформують рибалок-відпочивальників, куди викидати сміття. Купатися та рибалити на ставку дозволяють всім без оплати. Єдина умова, каже член організації Вадима Когончук, не ловити рибу менше 1 кілограма. Без питань. Одна вудочка, один гачок. Ніхто не обижається. 5 спінінгів, 3 крючка. Це для членів громадської організації. Для всіх, хто не бажає вступати в її ряди, один спінінг. Будь ласка, ловіть. На будь-яких ставах це врахується, ну, нерозумно брати рибу до кілограма. Тим більше карпа. За словами Михайла Посікери, трапляються і браконьєри, тому члени товариства встановили на водоймі чергування. Вловили сіті, витягували сіті, влаштовуємо дежурства нічні. Тобто стараємося, щоб кожного дня хтось був на водоймі. 1,5 сотні хмельничан, яким за 50, а також їхні діти та онуки, в неділю ввечері прийшли на танці в парк Тараса Шевченка. Ретро-вечірку щонеділі влаштовує культурно-мистецький центр «Ветеран». Танцюють вальси, танго, народні та сучасні танці. Обласне відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів після завершення вручає кращим і найактивнішим танцюристам призи. Ретро-вечірки влаштовують для людей, яким за 50, які часто приходять з дітьми й онуками. Художній керівник культурно-мистецького центру «Ветеран» Михайло Люшня каже, відведених 4 годин танцюристам замало. Це розкачка йде, а потім в 7 годин, пів сьомої навіть, вже починає все більше народу сходиться. Є навіть іноземці приходять, приїжджають закордонні люди і танцюють. Звукорежисер Олег Мельник включає музику юності танцюристів, вальси, танго, народні танці. Та каже, інколи літні люди дивують його своїми уподобаннями і здатні змінити стереотип про такий репертуар. Коли бабусі та дідусі казали, а чому сучасну музику не пускаєте? Найактивнішим танцюристом після завершення вечірки голова обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Тетяна Галушко вручає призи. Це книги українських сучасних авторів та солодкі призи. Виборов призи один такий чоловік. Він підійшов до мене і каже, а ми завтра їдемо з дружиною в Канаду, бо ми там живемо. І нам дуже приємно, що ми вибороли такий приз. Одна книга поїхала в Казахстан, а одна в Росію. Отримувала призи і засідниця ретро-вечірок Валентина Андрійчук. Я з першого дня і кожен раз, один раз тільки пропустила, я завжди ходжу. Так що вже і призи тут отримала. Я танцювати люблю. І того я завжди сюди ходжу. Неважно, я кажу, це для душі. Микола Славінський каже, приходить на такі вечірки часто і має улюблені танці. Отакі от народні. Ретро-вечірки центр «Ветеран» почав влаштовувати минулого року і тепер в теплу пору кожної неділі ті, кому за 50, приходять в парк на танці. Ми минулому році не мали апаратури, то раніше його прикрили, то нам спокою не давали ветерани. Коли будуть танці? Коли будуть танці? Розпочинаються ретро-вечірки щонеділі о 17:00 та тривають до сутінок. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Учорашні танці попсувала гроза, але усі, хто їх відвідує, знають, що вони проводяться щонеділі з 17 години. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож до зустрічі.